Добрий вечір. В ефірі програма «Гаряча лінія», я її ведучий Андрій Острівий. Як завжди, щосереди ми з вами спілкуємося з муніципальною владою. І так, сьогодні у нас є гість, це Василь Гошовський. Добрий вечір, Василь. І добрий сьогодні вечір. Ми будемо обговорювати дуже важливу тему, яка сколихнула майже кожного з нас. Це інформація, яку розповсюдили деякі активісти про те, що є якийсь наказ або розпорядження мера міста щодо відстрілу тварин. Більш того, цей наказ, наскільки мені відомо, як по інформації, яка розповсюджена була, був наданий Юрію Степанцю, який зараз у відпустці, що дуже так нелогічно. Але давайте все почуємо з перших вуст. Пане Василь, будь ласка, якщо є такий наказ, чи має бути, яка взагалі у нас обстановка пов'язана з тим, що з цими животними, з цим карантином, що відбувається? Загалом, першим ділом хочу розказати, чому я на цю тему можу говорити. Я є членом організації «Захист тварин». Це громадська організація, яка займається захистом прав тварин, в юридичному плані в тому числі. Також я є членом асоціації зоозахисних організацій України. І, власне, останнє, чим я займався, це був проект, який реалізовувався в трьох країнах, і він називався «Захист кордонів від небезпек, які поширюються безпритульними тваринами». Тому я трошки володію цією ситуацією і розумію, яким чином відбуваються речі, які пов'язані саме з такими розпорядженнями міського голови. Отже, в місті Миколаєві зараз відбулося засідання комісії з надзвичайних ситуацій. Воно було ініційовано по тій причині, що в місті Нова Одеса зафіксовано спалах захворювання на африканську чуму свиней. В зв'язку з такими захворюваннями є закони України, є положення, розпорядження, нормативні акти, які регулюють, які говорять про те, що міська влада має вжити певних заходів для того, щоб попередити поширення таких епідемій, для того, щоб не було масового смертності серед тварин і не відбулося якихось епізодів. Відповідно, ця комісія, коли вона засідала, то перша хвиля заходів, яка завжди рекомендується, це, звичайно ж, заборона ввезення м'яса свинини, заборона торгувати таким м'ясом для того, щоб десь не потрапила відповідно ця хвороба в місті Миколаїв, щоб не було і тут зафіксовано такого спалаху. Тому 1 числа міський голова видав розпорядження, дійсно, яке було видане. Це розпорядження говорило про те, що потрібно заборонити на стихійних ринках продаж м'яса свинини. І контроль за виконання цього розпорядження було покладено на Юрія Степановича. На Юрія Степанця, Юрія Борисовича. Вибачте. Отже, не дивлячись на те, що він відпустився, все-таки це його підзвітність, замість нього є людина, яка виконує обов'язки, і вона його мала виконати. Після того ця комісія знову ж таки рекомендувала провести знищення всіх дворових тварин, це мається на увазі котів, собак, можливо, навіть птахів. Такі речі інколи проводяться. Я не знаю, чому комісія це рекомендувала. Можливо, хотіли перестрахуватися, щоб в випадку, якщо дійсно з'явиться така спалах такої хвороби, щоб потім їх не звинуватили в тому, що вони не вжили ніяких заходів. Але у нас також діють інші закони. Це закон про жорстоке поводження з тваринами. Україна у 2013 році також ратифікувала Європейську конвенцію захисту прав тварин. Тому такі заходи вживати не може. Міський голова не може підписати розпорядження, яке суперечить закону України. Відповідно, це розпорядження і це рекомендації комісії не було вжито. Але оскільки про це говорилося, це було на комісії, це стало публічним, звичайно ж, тому що зараз міська влада вже не приховує, як раніше, десь там ці всі документи тихенько робить, а максимально публічно про це говорить, то це стало відомо зоозахисникам. Відповідно, люди почули про це, в них інформації було, її було недостатньо. Вони не перевірили, вони не зайшли на сайт міської ради, не подивилися, чи дійсно є таке розпорядження. Тому перше, що вони почали робити, це те, за що болить їх душа. Тут людей можна зрозуміти, вони вибігли на вулицю і вони почали кричати про те, що не можна знищувати котів і собак. Людей можна зрозуміти, але нам вдалося з людьми прокомунікувати. В той же день до мене ці люди також телефонували. Пані Лідія до мене телефонувала, говорила про те, що це недопустимо. Я обіцяв розібратися, і одразу ж я взяв копію цього розпорядження, я дав їй копію розпорядження. Так само до мене зверталися з міста Києва,
пані Тамара Тарнавська, це дуже відомий зоозахисник в Україні, в світі. Вона, власне, є автором закону України про захист тварин від жорстокого поводження. От вона також турбувалася про це, оскільки її хвилює репутація нашої держави, яка от через такі речі може зазнати шкоди насправді, бо в Європі до цього відноситься з дуже великим хвилюванням всім. Ось тому я їй також це все роз'яснив ситуацію, надіслав їй теж копію розпорядження, і власне на цьому, якби в моїй площині, цей конфлікт вичерпаний. Зоозахисники обіцяли на другий день, якщо будуть дійсно вживатися якісь заходи, то вийти на вулиці. Ну, звичайно, вони цього не зробили, бо з ними прокомунікували, їм показали докази. Я вважаю, що зараз влада продемонструвала свою відкритість, і якщо є відбувається якась конфліктна ситуація, то швидко відреагувати, пояснити людям, поговорити з людьми, відкрито, просто пояснити простими словами. Цього достатньо для того, щоб ніякого конфлікту більше не було. Тобто, якщо підсумувати те, що ви сказали, то ніяких відстрілів або інших видів знищення тварин немає, але все ж таки проблема є. Тобто, для аграрної країни, якщо є падіння худоби, це горе дуже велике, це вдарить і... Так слабка економіка, це ще більш приб'є, як би мовити. А які заходи, якщо ви володієте інформацією, які заходи будуть вжиті, крім заборони торгівлі? Це по-перше. А по-друге, наскільки ця хвороба відображається на людях? Вона не передається людям, ця хвороба. Одразу можу сказати, що тут якби нічого страшного для людей ця хвороба не несе. Те, що стосується саме економіки, як правило, такі спалахи фіксують в першу чергу в тварин, які є на домашніх господарствах. В малих домашніх господарствах, а особисто в домашніх господарствах дуже рідко такі епідемії бувають на великих фермах. Це тоді велика дійсно трагедія. Тим паче, що в Україні страхування працює дуже погано цього всього. Да, є ризики. Те, що стосується саме ввезення на територію міста, якби загроза від вуличних тварин дуже маленька, насправді. Вона існує, вони можуть переносити, бути пасивним переносником цієї хвороби, от так як там, наприклад, щур переносить холеру так само. На зараз вже люди не бояться цієї хвороби, колись це було дуже страшно, чи чуми так само. Але зараз, оскільки в нас в місті дуже мало є особистих господарств, де тримають тварин, це хіба що десь там теж Тернівка, Корнівка, десь Матвіївка і так далі, то великої загрози для цього всього немає. Тобто, в принципі, як мають діяти люди в таких ситуаціях, то якщо у них вдома є такі тварини, то, звичайно ж, викликати ветеринара, щоб він обстежив, звернутися до ветеринарної служби на те, чи є вакцина від африканської чуми свиней, якщо це існує, дійсно це можна зробити. І головне, це зараз цей час не займатися тим, щоб реалізовувати своїх тварин, тому що якщо це заборонено, то зараз відповідно краще цього не робити, перечекати, поки пройде ця ситуація, і потім вже реалізовувати тварин після того, як буде знята загроза такої небезпеки. Дякую. До речі, нас дивляться не тільки городяни, але і мешканці нашої області, то, будь ласка, будьте уважні для того, щоб уникнути таких важких наслідків для вашого домашнього господарства. Я хочу нагадати для наших глядачів, що ви можете до нас зателефонувати за телефоном, який ви бачите зараз на екранах, і задати питання нашому гостю. Ми його обов'язково обговоримо. Що ж, якщо ми вже доторкнулись до проблеми тварин, то одним з найбільш гострих питань, яких задають нашій групі на зв'язку з муніципальною владою, до речі, приєднуйтесь до цієї групи, хто дивиться нас, і задавайте свої питання, ми обов'язково їх обговоримо в ефірі. Пане Василь, якщо ви займались проблемою, скажімо, таких бродячих тварин, як у світі, який є досвід у світі, і що в Миколаївщині робиться з цією проблемою, як вона буде вирішуватися, вирішується вона чи ні, тобто на якому ми стані, а головне, що дуже хвилює людей, це коли вона буде вирішена і в який спосіб.
Ну, я дивлячись тих опитів, які робилися, в тому числі в Миколаєві, і не тільки в Миколаєві, для людей головна проблема з тваринами – це загроза агресії. Люди бояться, що їх вкусять. Це найбільша проблема від тварин. І, до речі, були такі випадки. Дуже багато таких випадків. В Миколаєві щороку більше тисячі людей звертаються з скаргами про те, що їх кусають. Це декілька людей щодня. Це тільки в місті Миколаєві, згідно до статистики. І, ну, звичайно, є частина домашніх тварин, але кусають часто і вуличні тварини. Яка проблема зараз в Миколаєві? В Миколаєві дуже велика кількість безпритульних тварин, порівняно з іншими, які живуть на вулицях, саме порівняно з іншими містами. Порівняно, наприклад, з Одесою. В Миколаєві 7200 тварин, в Одесі 1800. Ну, це місто Одеса, ну, територіально воно трошки менше, як Миколаїв. Але все ж таки людей там живе набагато більше, кормова база теж більша, собак мало би бути більше. Це означає, що в Одесі те, що діє от німецький центр, в тому числі, який дуже велику кількість собак стерилізує вже багато років, то є багато приватних притулків, і ця проблема вирішується якимось чином. В Миколаєві робилася дуже велика робота. В Миколаєві завдяки зоозахисникам, в тому числі Музі Маховий, розроблені хороші правила, розроблена гарна програма, але, на жаль, не вистачило зусиль для того, щоб системно її втілювати, крок за кроком, так, як то прописано в тій програмі, в тих правилах. Я не можу сказати, від кого саме, того, що я ще не оцінював масштаб трагедії. Я маю на увазі, що, ну, якщо дивитися на мій досвід, якщо дивитися на досвід інших країн, наприклад, 2 роки тому я приїхав в місто Бєльце. Там була велика проблема так само, і, ну, фактично, люди всипали отруту на вулицях, собак травили, але то нічого не допомагало. Чому? Тому що ці собаки помирають, на їхнє місце приходять другі. Кормова база залишається, залишаються люди, які в коробках привозять величезну кількість цуценят постійно, ці цуценята виростають, залишаються люди, які вдома мають нестерилізованих тварин, викидають своїх цуценят теж на вулицю. І таким чином, ну, проблема не вирішується. Залишається саме головне, це те, що залишаються люди, які до цього відносяться, ну, їм все одно. Ми зібрали робочу групу, відповідно до керівництва, є така, є такий документ, це ICAM Coalition, коаліція країн, які об'єдналися для того, щоб виробити спільні правила. Якщо взяти Європейський Союз, там заборонено вбивати взагалі собак вже багато років, вже більше 50 років. І тим не менше, в жодній країні Євросоюзу, ну, я маю на увазі, на вулиці вбивати собак взагалі заборонено. На вулицях Євросоюзу ви майже ніде не зустрінете, ну, там, крім таких країн, як Болгарія, Румунія, може, там Греція, там Туреччина, ну, Туреччина це тільки асоційований член, але тим не менше ви не зустрінете собак. З чим це пов'язано? З тим, що в людей величезна відповідальність. Якщо в Польщі, наприклад, в місті Любліні, ви не приберете за своєю собакою, ви заплатите 500 злотих штрафу. 500 злотих – це досить відчутна сума, ну, по сьогоднішньому курсу це біля 3,5 тисяч гривень. Так? Тобто, якщо ви викинете собаку на вулицю, ви заплатите 1000 злотих штрафу. Тобто, ну, ви заплатите реально відчутні суми, і це притягує людей до порядку. В Україні дуже складна ситуація з цим. Якби існують штрафи, але не дуже зрозуміло, хто має штрафувати. Поліція каже, що це не їх відповідальність, міські служби кажуть, що це знову ж таки не їх відповідальність. Я не бачив, ви знаєте, от коли ви дивитеся в тому, що люди, які живуть, платять за прибирання прибудинкової території, я не бачу в цьому розрахунку, що двірники мають прибирати за собаками людей. Ну, там написано, що вони мають прибирати сміття, звичайно, але ходити з трави, це все витягувати, ну, тому що насправді те, що залишає за собою собака, вона ніякої користі газону не приносить. Воно навпаки, там трава виграє з часом. Тому проблема комплексна. Зараз, що відбувається в місті Миколаєві, і це не пов'язано по великому рахунку тут з тим, що я тут з'явився, але пов'язано з тим, що почалися системні кроки. Визнав директор комунального підприємства Центр захисту тварин, що він не справляється з ситуацією, він подав заяву на звільнення. Зараз на його місце оголошено конкурс. Буде нова людина прийматися. Прийматися буде людина, яка одразу подасть програму по тому, що вона має з цим всім робити. Крім того, в місті Миколаєві теж заборонено вже вбивати собак, це не можна робити. І тому тепер ми можемо сказати, що ми маємо умови для того, щоб це зробити. Значить, що зараз відбувається? Проведено підрахунок собак.
Це означає, що ми за міжнародною методологією порахували, і ми тепер знаємо, з чим нам треба боротися. Ну, оцінили ми масштаб проблеми. Крім того, минулого тижня зібралася робоча група, в яку залучені всі сторони. Була запрошена і поліція, були запрошені ветеринари, санепідемстанція, всі, для того, щоб всім разом обговорити і зрозуміти, які потрібно далі кроки робити. Проблема складна, тому я не можу сказати, що це буде швидко зроблено, але те, що люди зараз хочуть зробити найшвидше, і те, що потрібно найшвидше організувати роботу, це агресивних собак забрати з вулиці. Забрати їх, забрати на перетримку, помістити їх в притулок, тому що одна агресивна собака, вона провокує всю зграю собак, яка живе на агресивну поведінку. Якщо вожак не агресивний, вся зграя не агресивна. Якщо вожак агресивний, вся зграя буде гавкати, вся зграя буде нападати і так далі. Ну, у них такі правила поведінки, такі вони тварини. Ну, це їхня природа. Ми її змінити не можемо. Ми можемо яким чином забрати? Забрати агресивних собак, я думаю, їх в Миколаєві там до 300. Подумати, де ми можемо їх організувати перетримку. І таким чином 80% людей, яким це створювало проблеми, побачать, що щось змінилося. Це те, що зробить найбільшу різницю. А потім це вже щоденна довга робота, десь на протязі 2 років, коли потрібно кількість собак з 7200 на вулицях зменшити до 300. Яким це чином зробити? Масова стерилізація, заборона і контроль за тим, щоб люди не викидали тварин на вулиці, приведе до того, що, по-перше, собаки не будуть розмножуватися, значить їх не буде ставати більше. По-друге, велика їхня частина своєю, ну, звичайною смертю помре. Ну, від старості, скажімо так, від хвороби і так далі. І якщо не буде притоку, їхня кількість зменшиться. Відповідно, це треба робити системно. Тобто, яким чином це потрібно робити? Це не потрібно робити десь там, простерилізувати там. Це потрібно робити з центру міста і розходитися далі колами по спіралі від центру міста. Для того, щоб коло оце собак всередині захищало свою територію і не пускало туди всередину нестерилізованих інших собак. Там будуть тільки оці жити зграї, вони охороняють свою територію. От. І таким чином це відбувається. Ця методологія використовувалася в Одесі, використовується зараз в Луцьку, в Львові, в Чернівцях на моїй практиці, використовувалася в всіх європейських країнах. Є така дорожня карта, це важко, це не на один і не на 2 дні робота. Але єдине, що можу сказати, ну, хороші речі швидко не робляться. Якщо ми хочемо дійсно вирішити цю проблему, це треба до цього підійти, треба зрозуміти, що це велика робота, яке місто, досить великий виклик, який місто перед собою ставить, і це все зробити. Добре, дякую. Тобто, якщо я вас правильно зрозумів, то програма повинна проіснувати десь приблизно 2 роки, це вже викличе помітний результат по кількості собак, так? А найближчим часом це видалення агресивних тварин з вулиць. Добре, а куди звертатися, якщо така тварина з'явилася, або хтось з мешканців її побачив? Що треба робити? Який алгоритм? В першу чергу можна звертатися на гарячу лінію міської ради. Це 1585 стаціонарних телефонів. Друге, це звертатися безпосередньо в Центр захисту тварин, комунальне підприємство, звертатися, повідомляти про це, для того, що і, ну, вони повинні відреагувати, вони повинні приїхати таку собаку агресивно забрати. Це їхня робота, це прописано в правилах, які у нас прийняті в Миколаєві. Добре, є ще одне таке питання, мабуть, і у наших глядачів таке теж з'являється. Ось дивіться, наприклад, є така установа, яка називається у нас астрономічний центр, де, ну, тобто на території цього центру живе зграя собак. Ну, вони якби охороняють територію, але вони, ну, проходячи мимо, особливо в темний час доби, вони там кидаються на той забор, гавкають і мають змогу вискочити на вулицю. Як бути з такими тваринами, які живуть на території окремих об'єктів і інколи вибігають на вулиці, вони ж можуть, ну, як тварина, можуть розцінити дії людини як агресивний та напад на територію. Як бути в цьому плані? Теж звертатися або що робити? Так само потрібно звертатися. Наприклад, у нас в результаті діалогу такої групи ми прийняли рішення, що ми не залишаємо зграї більше як 5 собак.
От, тобто ми ці зграї розділяли, ми забирали від всіх тих собак, в першу чергу найбільш агресивних, забирали звідти, і старалися максимально цих собак прилаштувати. Величезна кількість собак, наприклад, ну, в Чернівцях ми прилаштовували більше 100 собак на рік. А якщо говорити про Луцьк, ну, це в першу чергу були агресивні. Якщо говорити про Луцьк, то Луцьк прилаштовує щорічно біля 1000 собак. І на сьогоднішній день в Луцьку на вулиці можуть нарахувати не більше 200 собак. Безпритульних, які там живуть. Тому зграї потрібно розділяти, вилучати з них агресивних собак, вожаків, які провокують оцю всю поведінки стаї. Зграї, якщо вони будуть стерилізовані, то вони будуть спокійні. Ну, як правило, 80% стерилізованих собак, вони змінюють свою поведінку, вони набирають вагу часто, вони стають такими повільними і так далі. Тоді вони не мають вже, не є джерелом агресії. Добре. Серед іншого, ви зазначили, що потрібен контроль за тими тваринами, які мешкають у власників. Так? Саме головне – це контроль за тим потомством, які вони виводять. Так, яким чином це можливо зробити, і який є досвід, і що взагалі планує зробити міська влада для того, щоб уникнути цієї проблеми? Ну, взагалі, рішення насправді є, воно досить радикальне, воно прийняте. Рішення говорить про те, що в місті Миколаєві є величезний список собак, які заборонені до розмноження. Їх не можна розмножувати в місті. Коли ви ввозите породисту собаку, то відповідно ви маєте зареєструвати її в кінологічній службі або в центрі кінологів чи асоціації кінологів. І кожну щеня, ну дуже часто ці служби, вони навіть дають або не дають дозвіл на в'язку для того, щоб ви мали або не мали право таких собак розмножувати. Наприклад, в місті Чернівці і в Луцьку в тому самому. Там прийняте положення, оце міське правило, які говорять про те, що якщо ви хочете вдома розмножувати цуценят, то ви маєте сплачувати якийсь певний внесок для того, щоб потім оцю загрозу, що ці цуценята мають з'явитися на вулицях, цей внесок цільовий, який потрапляє до міського бюджету, можна було використати, щоб потім цих собак відловити. А зараз у нас прийняте таке рішення? Так, але воно рішення є, воно прийняте, воно хороше. Але який механізм реалізації цього рішення? Ну, давайте механізм після дзвінка. Добрий вечір, ви в ефірі, слухаємо вас. Добрий вечір. У мене к вам вот такой вопрос. Вот у нас тут во дворе есть организация, и здесь эти собаки там находятся. Она меня укусила 1.5 года назад, им здесь было 14 штук. Их там выловили и стерилизовали. Вот как стерилизуют собак на Коминтерна, что они опять беременеют? Дякуємо вам, пане Василь. Я не можу сказати про якість стерилізації, можу сказати одне. Як ми контролювали якість стерилізації в Чернівцях, оскільки ми звітували перед Європейським Союзом про кожну простерилізовану собаку. Ми робили фотографію собаки перед операцією на операційному столі, під час операції і після операції. Без такого звіту від ветеринара ми йому не платили за це гроші. Взагалі, він не отримував гроші за стерилізацію, тобто він це робив безкоштовно. Тому у нас були проблеми з тим, що погано заживали шви, були проблеми з тим, що собаки тяжко переносили операцію. Але у нас не було жодної проблеми, при тому, що ми 2000 собак простерилізували за 1.5 року, не було жодної проблеми, що потім собаки народжували. Є різні методи стерилізації, є методи, коли просто перев'язують труби, є методи, коли видаляють тільки яєчники. Ми використовували метод, коли ми видаляли і матку, і яєчники. Це фактично не залишає жодної можливості собаці розмножуватися. Якщо використовують більш дешевий спосіб, коли просто перев'язують, наприклад, то шов може розійтися і може відбутися повторне далі запліднення, і далі собака може розмножуватися. Тому, звичайно, потрібно налагодити метод контролю. І це те саме, що я говорив про розмноження собак вдома. Немає зараз можливості в міста призначити штраф за те, що людина розмножує собак, не дивлячись на заборону. Тому що бюджетний кодекс забороняє містам призначати свої штрафи і так далі. І друге, це те, що немає зараз діалогу з поліцією, що вони будуть штрафувати за те, що вигулюють собак в неналежних місцях, без намордника, за те, що собаки відповідно не стерилізовані, домашні. Тобто, яким чином можна проконтролювати, що собака не буде розмножуватися? Тільки тим, що вона має бути стерилізована. Наприклад, в Італії штраф за те, що в тебе вдома є собака жіночої статі, скажімо так, самиця, так, не стерилізовано, порядку 300 євро. Ну, там в різних містах по-різному, але тим не менше штрафи досить вагомі, тому там всі стерилізують, бо інакшого варіанту в тебе немає.
Тут у нас поки що такого контролю немає, але тим не менше, наприклад, в тому ж Луцьку, там це відбувається в примусовому порядку, причому контролюється муніципальна поліція. Там є міська поліція, яка їх штрафує, і відповідно таким чином це працює. Добре, а на зараз займається стерилізацією у нас комунальне підприємство. В тому числі. Тобто, якщо городяни побачать, що собака скліпсує на вухі, і вона вагітна, це можна фотографувати так. І висилати у відповідну службу. Це брак роботи, або так? Або викликати якісь засоби масової інформації для того, щоб фіксувати, а потім вже буде службова перевірка. Є номер кліпси, можна подивитися по запису журналу, хто стерилізував, коли стерилізував. Ну, за рахунок того, що в нас були такі фотографії, то навіть коли були скарги, ну, ми могли доказати, ми могли показати, що дійсно це собака не була. Ну, у нас жодна собака не була вигідною. Добре, дякую вам, пане Василь, за те, що на таку актуальну тему ми змогли поспілкуватися. Хочу глядачам підвести коротенький підсумок. Як ви бачите, це проблема системна, не вирішується вона силовими методами, тобто недостатньо там, ну, яких радикальних таких мір, засобів щодо усунення собак з вулиці засобом їх відстрілу або травлення, це не допомагає. По-перше, це свідомість власне городян самих, які це власників собак, а тим, хто страждає від такої проблеми, я хочу, щоб ви звернули увагу на тих сусідів, які живуть поруч з вами, у яких є ці собаки, які не стерилізовані, і маєте на увазі, що той добрий сусід, який сьогодні собаку тримає, він частіше всього є той причиною, яка викликала таку велику кількість собак на вулицях. Тобто слідкуйте, розмовляйте, переконуєте. На сьогодні це так. Будемо сподіватися, що ця проблема вирішиться врешті-решт, але маємо те, що маємо. Будемо сподіватися, що через 2 роки, як пане Василь нам сказав, у нас буде не більше 300 собак, які будуть виконувати так званий санітарний заслон. Наскільки я знаю, що такі собаки повинні бути, інакше інші тварини можуть заполонити місце. Дякую вам, пане Василь, за те, що прийшли. Дякую вам, глядачі, за те, що були з нами. Нагадую, що кожної середи ви будете дивитись програму «Гаряча лінія», де ми спілкуємося з міською владою, і в прямому ефірі ви можете задати свої власне питання. До побачення.